окупанти вирішили все-таки не відставати від своїх традицій і вітати нас з будь-яким нашим святом різноманітними залпами і пусками чи то ракет, чи як цього разу дронів. Тим не менше, ми все одно прокинулися для того, аби відзначити цей день незламно. На жаль, перед Днем Києва вночі росіяни 14-й раз, справді, від початку травня масово атакували столицю, і над Києвом знищено понад 40 безпілотників. Повітряна тривога, нагадаю, тривала майже 5 годин, і за інформацією мера Віталія Кличка, через атаки у Солом'янському районі загинув 41-річний чоловік. Госпіталізовано жінку і також пошкоджено семиповерхівку. У Голосіївському районі через падіння уламків зайнявся дах торгово-розважального центру. Також загорілася територія підприємства. У Печерському районі зайнявся дах 9-поверхового будинку. У Дарницькому районі в одному із магазинів вибиті шибки та пошкоджені двері. Інформація про постраждалих наразі уточнюється.